Сьому зиму Валентин Чайковський ходить без верхнього одягу і взуття. Обмороження мочок вух – це було теж десь, може, навіть і -30, -32, десь так. На вулиці +14, різкі холодні пориви вітру змушують Валентина притримувати на голові капелюх. Тримає закриту позу, тому й не холодно, розповідає Валентин. Каже, від верхнього одягу відмовлявся поступово. Сталося вже після того, як я неодноразово бігав і бувало там легкий одяг надягаєш, тремтиш, розумієш, що нічого небезпечного немає. Це більше внутрішня мотивація, умовно кажучи, що для цього якась зовнішня мотивація не важлива. Бо все рівно більшості людям це от, з точки зору там загартовування цікаве, але для мене це все разом. Це і пригоди, і враження, і знайомство з людьми. На початках найважче було боротися не з холодом, розповідає Валентин, а надмірною увагою. Це більше з соціальної точки зору, бо дуже велика увага, чого аж настільки не було, і постійно, умовно кажучи, нервові тіки, бо виходиш, на тебе всі дивляться, отак от, і це саме важче. Ходить босоніж і без верхнього одягу, попри те, що має цукровий діабет першого типу, розповідає Валентин Чайковський. Я би хотів застерігати людей, щоб вони не наражались лишній раз на небезпеку, особливо якщо є якісь серйозні хронічні захворювання, судин, серця і тому подібне. Отак. В мене тільки цукровий діабет першого типу, я це все контролюю. Хлопець каже, що має певні знання з медицини, бо закінчив медичний коледж. Базовий медичний коледж дав якесь загальне розуміння того, що гормональний рівень і все те, що людина загалом приймає, якісь препарати чи ще щось, воно все може взаємодіяти, як відбувається адаптація, тому подібне. Я зрозумів, що можна ходити босоніж тільки правець. Головне – зробити щеплення від правця, бо це найбільший ризик. Якщо є правець, то це вже смертельний ризик, умовно кажучи. Все інше, місцевий імунітет це може подолати. Взуття одягає лише при -5 градусах за Цельсієм і нижче, розповідає Валентин. Якщо людина навіть просто для себе вирішила ходити, -8 буде обмороження, я неодноразово з цим стикався. Якщо є якісь захворювання серцево-судинної системи, бронхолегеневої, далі знову ж таки треба виключати і психіатрія, і різні, тому що тут ситуації раптовий стрес і може бути зупинка серця. Якщо людина якби цим давно займається і вона ходить босоніж по снігу і це вона тренована, то тут вже якби кожної людини свій вибір. За словами Валентина, на життя заробляє вуличними виступами. Мій заробіток – це, власне, виступи і привітання. Привітання, власне, приходжу, виконую певну пісню, поздоровляю. На вулиці без верхнього одягу був при температурі -28, каже Валентин. -12, -18 – це -12 без вітру, -18 з вітром. 3 години – це саме довше. -28 – це приблизно десь півгодини, десь в такому діапазоні. -25 – це приблизно десь 40-45 хвилин. За словами Валентина Чайковського, батьки з розумінням ставляться до його захоплення. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.